Відколи електронна петиція щодо вільного володіння вогнепальною зброєю отримала необхідну кількість голосів, президент України дав хід відповідній ініціативі. Нині її обговорюють у Верховній Раді, Конституційній комісії, а також на місцях. У Рівному експерти теж висловились з приводу ймовірних змін. У петиції йдеться про ухвалення закону про цивільну зброю, що, на думку її прихильників, є кроком вперед. Вони наголошують, що аналогічні закони ефективно діють у цивілізованих країнах. Скільки ми про це говоримо, що є право на захист. Конституційне право, людина має право себе захистити. Хтось є пацифіст, хтось не хоче цього мати. Ну, а більшість людей хоче. Не завжди є рядом міліціонер. Однак інші учасники круглого столу не поділили такої думки. Зокрема, категорично проти висловився головний нарколог області. Готова Рівненщина до цього? Ні. Тому що ми захотіли зробити реєстр всіх психічно хворих, наркохворих України. І реєстр видачі цих сертифікатів, які йдуть під певною серією, номером, захистом відповідним і так далі. Зразу підняли бучок, шум, крик, що як це так? Це персональні дані людини, захист персональних даних. Є закон? Є. Ми порушуємо закон. Все. Реєстрації такої бути не може. Основні аргументи на користь легалізації – право на самозахист, боротьба із свавіллям влади і підготовка чоловіків до захисту батьківщини. Все це, однак, не переконує опонентів. Вони кажуть, що насправді в українському законодавстві вже прописані норми, які дозволяють володіти вогнепальною зброєю. Просто механізм є досить жорстким. Зброю можна отримати через відповідну дозвільну систему, яка відфільтровує людей, які мають судимість, які мають певну залежність. Тому прийняття таких законопроєктів, воно не відповідає суспільному інтересу, а відстоює чийсь приватний інтерес легалізації вже наявної у громадян зброї. Правоохоронці теж до такої ініціативи ставляться з пересторогою. Кажуть, немає гарантій, що власники зброї не носитимуть її із собою на вулиці. А це, мовляв, погіршить криміногенну ситуацію в країні. Дійсно, цю короткоствольну вогнепальну зброю можна тільки придбати для використання захисту прав і свобод громадян по місцю проживання без права носіння. За даними правоохоронців, офіційно на Рівненщині зареєстровано понад 20 тисяч одиниць вогнепальної зброї. Але, зважаючи на воєнні дії на Сході, ніхто не береться говорити, скільки ще нелегальних стволів є у жителів області. Ірина Михайлевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».